Сполучені Штати розглядають можливість надання Україні потужніших мобільних радарів для виявлення місць, звідки ведеться артилерійський вогонь. Американський часопис Wall Street Journal, посилаючись на джерела у Пентагоні, повідомляє, що Білий Дім розглядає можливість надання військової техніки після того, як Україна вже отримала від США 20 подібних радарів з радіусом дії близько 10 кілометрів. На відміну від попередніх поставок, нові радари здатні охоплювати радіус від 24 до 50 кілометрів. Попри оголошене перемир'я, українські позиції на Донбасі зазнають регулярних артобстрілів з боку підтримуваних Росією сепаратистів, нагадує читачам Wall Street Journal. Але адміністрація Обами зараз вирішила, що тепер Україні найкраще допомагати військовим спорядженням та оснащенням, але не зброєю. Проте, наскільки це питання вирішальне, ми маємо можливість сьогодні поговорити з депутатом Верховної Ради Іваном Вінником. Він є секретарем парламентського комітету з питань національної безпеки та оборони. І сьогодні він гість студії «Голос Америки». Отже, пане Вінник, тепер, наскільки є вирішальною та допомога, яку США вже надають Україні? Чи це суто символічне значення, чи Україна здатна краще оборонятися з тим, що зараз отримує від США? Україна знаходиться під тиском другої найбільшої армії в світі. Фактично, Російська Федерація напала на нашу незалежність, на нашу територіальну цілісність, і нам треба захищатися. Як захищатися? На моє глибоке переконання, тут має бути комбінація всіх засобів, які сьогодні є. Це і перемоги на дипломатичному фронті, і на фінансово-економічному, і безумовно перемога в цій війні Україна не зможе здобути, якщо в нас не буде потужної армії. Тільки коли ми будемо сильні, ми зможемо себе захистити. Дійсно, наше військо сьогодні налічує більше 200 тисяч осіб, і ми його створили виключно за рік. І починаючи, коли ця ситуація починала розвиватися в Криму, коли була у нас атака на Кримський півострів у вигляді так званого референдуму, ми хіба змогли зібрати більш-менш 5 тисяч боєздатних вояків. Сьогодні це велика українська армія, і нам потрібно обладнання для того, щоб дійсно ефективно протистояти і стримувати те, що вже Україна отримала, наприклад, ці хамвіз автомобілі, радари, про які ми щойно сказали. Це є вирішально для України, чи Україна має досить свого спорядження, своєї зброї? Безумовно, будь-яка допомога українському бюджету, який зараз знаходиться у тому числі під потужним економічним тиском з боку Російської Федерації, вона є надзвичайно важливою. І ми дуже дякуємо нашим партнерам Сполучених Штатів Америки за цю допомогу. А підтримка політична, скажімо, те, що лунає з Вашингтона, те, що заявляють американські політики, що ще, на вашу думку, можна би було зробити Вашингтону, щоб більше підтримати Україну? Безумовно, треба більше дипломатичних зусиль, треба більше візитів політиків українських і зустрічей особистих з конгресменами, з сенаторами в Білому домі, для того, щоб дійсно розказати, яка ситуація насправді, що відбувається в Україні насправді. Ми знаємо, що сьогодні потужно працює російська пропаганда проти українських інтересів. Росія витрачає шалені бюджети для дезінформації, для розповсюдження брехливої інформації. Тому ці візити для інформування, що дійсно коїться в Україні, і що які дійсно нам на меті ставить собі задачі Путін, а він хоче знищити засади демократії та народження демократії, яке сьогодні відбувається в Україні. Він взагалі хоче відродити Радянський Союз. І я впевнений, що Сполучені Штати Америки, як найбільш розвинута демократія в світі, має сприяти Україні відбитті тих злочинних намірів, які сьогодні робить Путін. Нещодавно з вуст одного провідного американського політика Тома Дешлі пролунала пропозиція колишнього конгресмена, пропозиція, щоб президент Обама відвідав Україну особисто. Це би щось вирішило для України? Такий приїзд, такий візит? Безумовно, приїзд президента Сполучених Штатів Америки в Україну чітко би дав зрозуміти всім ворогам України, хто є дійсно партнер України, хто буде допомагати Україні в боротьбі за розвиток демократії в нашій державі і наш рух до Європи. Це, на мою думку, такий візит, в принципі, можна було б зробити цього року, тому що президент Обама відомо, що буде відвідувати Париж на екологічну конференцію і в кінці року, в грудні місяці, і
було б дуже бажано, щоб ми всі, як українські парламентарії, впевнені, хотіли би запросити президента Сполучених Штатів Барака Обами відвідати Україну. Будемо готувати відкритий лист від парламенту України, запрошення для президента Сполучених Штатів відвідати Україну. Побачимо, чи встигне президент ще влаштувати таку поїздку. Але все ж таки, чи не занадто українські політики, українські урядовці покладаються на зовнішню допомогу? Чи не створюється таке враження, що Україна чекає, що їй допоможуть? Той час, як більшість проблем українських є такими, що їх треба вирішувати вдома, всередині. Зокрема, Джо Байден, віце-президент, нещодавно сказав, що Україна повинна показати, що щось змінюється. Боротьба з корупцією повинна проявлятися в тому, що злочинці, корупціонери повинні сидіти у в'язниці. Це треба бачити. Україні поки що цього не бачать. Корупція – це є не менший ризик національної безпеці, ніж російська агресія, але це ризик зсередини. І парламент сьогодні вже прийняв низку законопроєктів, які створюють засади для боротьби з корупцією, які створюють транспарентність, які створюють, знищують монополію на прийняття рішення. Це фактично є платформою для створення корупції. Ми сподіваємося, що уряд, який був затверджений нашою коаліцією парламентською, буде їх виконувати, ці закони, і ми почнемо потужну боротьбу з корупцією в Україні. Лише почнемо? Те, що зараз відбувається, це ще не боротьба? Ви знаєте, якщо враховуючи той масштаб корупції, який, на жаль, ми отримали від режиму Януковича, від попередніх 23 років невдалого керівництва країною, ті кроки, які ми зробили, вони є надважливими, але результати ми побачимо тільки після того, як всі ці закони, які ми прийняли за 7 місяців роботи Верховної Ради, почнуть виконуватися урядом і іншими гілками виконавчої влади України. Дуже дякую. Отже, гостем «Голосу Америки» програми «Час Тайм» був народний депутат України.